Я не прощаюся ні з ким, а говорю взаємне, будьмо. Не те, що жаль мені руки, боюся, зустрічі не буде. Іван Мироненко. Варварський звичай нищити старі кладовища більшовики запровадили в тодішній столиці радянської України Харкові в 1930-х роках. Першим знищили кладовище на Холодній горі, причому споплюжили могилу Григорія Квітки Основ'яненка. В такий спосіб нищилась історична пам'ять українського народу. Але політична кон'юнктура вимагала нищення і нових кладовищ. В кількох десятків метрах від центрального входу до парку культури і відпочинку імені Горького колись знаходилось так зване почесне урядове кладовище. Воно знаходилось приблизно он там і не було позначено ні на жодному плані міста Харкова. Тут було всього кілька поховань. 1925 року тут був похований видатний український поет і громадсько-політичний діяч Василь Ілан Блакитний. 1933 року тут поховали начальника штабу і помічника командуючого українським військовим округом Павла Лебедєва. 1934 року тут був похований український радянський партійний функціонер Яким Дудник. Тут же і знаходилась братська могила льотчиків-випробувачів, які загинули під час випробування українського літака К-7. 1933 року тут був похований Микола Скрипник, провідник українізації в Україні. Почесне урядове кладовище ліквідували приблизно в 1937-38 роках. Наприкінці 1980-х я ще застав людей, які були свідками цієї ліквідації. Розповідають, що родичам похованих тут запропонували перепоховати прах їхніх близьких. В кого родичів не було, прах перепоховували самі органи. Оскільки родичів Миколи Скрипника під ту пору в Харкові не виявилось, а сам Микола Скрипник був затаврований націонал-фашистом, то труну з його прахом вночі таємно перевезли ось сюди, на дальню Журавлівку, нині це вулиця Шевченка, і так само вночі таємно поховали. Могила з табличкою зберігалася до кінця 1970-х років, про що свідчить ось ця чорно-біла фотографія. Потім могилу цю, як так званий безхоз, ліквідували, і на тому місці виникло нове поховання. Ось саме в цьому кварталі лежать кістки Миколи Скрипника. Микола Скрипник не став чекати, доки його заарештують і розстріляють. Він заподіяв собі смерть сам, сподіваючись в такий спосіб привернути увагу до того, що коїлось під ту пору в Україні. Мільйони людей були вимирені голодомором, мільйони людей були репресовані. Але цивілізований світ тому не повірив. А докази то в Харкові цього є. Це місця масових поховань. Ось одне з них. І про нього розповідає історик Едуард Зуб. Ми зараз знаходимося на місці, де ховали жертв сталінського терору в другій половині 37-го, на початку 1938 року, до березня місяця включно. З одного боку, назвати це місце забутою могилою неможливо. Пам'ятний знак стоїть, але коли продивитися до дати, вибачте, апрель 1990 року на цій території буде сражен меморіал жертвам сталінських репресій. Меморіала, як бачимо, як немає, так і не було. Але чому нам треба про це пам'ятати і про це знати?
ще з часів хрущовського реабілітансу чомусь у публіки ствердилась думка, що, мовляв, в 37-му більшовиків постріляли і греть з ним. Насправді це не зовсім так. Важливо знати про те, що в 37-му пішли так звані повторники. Це українські селяни, які під час колективізації в 30-му році отримали свою трьошку північних таборів, примудрилися вижити, повернутися додому. І в 37-му році знову їх потягли. На цей раз вже назовсім. Можна назвати конкретні прізвища людей, які тут лежать. Скажімо, я, коли тут буваю, пам'ятаю, згадую за свого земляка, є такий підхарківський хутір Хролі. Отут лежить і уроженець, Хроль Михайло Андрійович. Міцний селянин, просто хазяїн. Тоді казали Куркуль. Приват Україна на світ народила, плачою водою воною хрестила. Вашим святим хлібом вона годувала, при вас розквітала. Після ліквідації в 70-х роках минулого століття першого міського кладовища на Пушкінській в центрі Харкова, його перенесли сюди, на далеку харківську околицю, в приміське селище Пісочин. Тут немає планів, табличок і вказівок, і знайти могилу українського діяча практично неможливо. Але попри все, ми все ж таки знайшли могилу видатного харківського кобзаря Анатолія Парфіненка. Він пережив радянську добу і зустрів українську незалежність. Під цим скромним камінцем спочиває Анатолій Парфіненко. Про нього розповідає його учень, кобзар Кость Черемський. Він був дійсно останнім незрячим кобзарем на Слобожанщині. І, як він розповідав, кожну свідому хвилину свого життя він намагався реалізуватися як традиційний кобзар-співець. Тобто співати на вулицях, базарах, так як співали це в давнину. І тільки з'явилась перша нагода, коли Дух Свободи повіяв в 89-му році, він схопив мене за руки, каже: «Костя, виводь мене швидше на Майдан, виводь мене до церкви, хочу поспівати, я хочу відвести душу, я хочу згадати, що таке бути справжнім кобзарем». І дійсно це вдалося. Десь понад 2 роки ми з ним ходили і кобзарювали не тільки в Харкові, але за межами міста. Він був дуже вдячний і дійсно було приємно відчувати, що він це зреалізовує. Як митець він був дуже глибоким. Він вчив ставитись до своєї творчості не по щину. Він говорив про те, що треба співати, думаючи про те, що співає. І дійсно він навчав, що коли співаєш, то співаєш ти не тільки доносиш до відчуттів слухача мистецьку сутність твору, а треба намагатися лікувати тим співом. Він говорив, що коли ти співаєш, ти повинен також лікувати душу своїх слухачів. Ой, що з мені тяжко, важко, голови не зведу, якби взяв ломаку. Пішов старий, пішов сирий меду колупати, вона парня за рученьку та й вивела з хати, викрутила. Он там, на узвищі, це німецький військовий меморіал. Там поховані вояки Вермахта, які загинули під час Другої світової війни у Харкові. Він доглянутий і охайний. Все, що навколо, оце величезне місто мертвих, це Харківське міське кладовище номер 17. Тут мало не загубилася могила українського поета Івана Мироненка. З харківськими письменниками ми її ледве знайшли. Ось під цим дерев'яним хрестом лежить Іван Мироненко, український Байрон. На могилу Івана Мироненка прийшли голова Харківської обласної організації спілки письменників України Анатолій Стажук і побратим Івана Мироненка, поет В'ячеслав Романовський. Ну, Іванко, ми його дуже любили. Іванко взагалі-то був сиротою.
От, а поетом він був справді самобутнім. Ну, ви знаєте, людина неприкаяна. Не було в нього ні дружини, ні рідних не було, нікого. Інколи йому нікуди було прихилитися. Калина до забутьої могили. Ким він тільки не працював, він і сторожував, і був прохідником, і він працював на заводах. І, тобто він заробляв копійку. А вечорами писав чудові поезії, як би там не було. Він писав гарні вірші. У 1988 році вийшла перша книжечка Івана Мироненка. Називалася вона «Входини». Ось така чудова, охайна книжечка. «Поїду, до хати поїду, дитинство відвідать, щербати, побути в обіймах дідових і ні разу батькових. Поїду до хати, вийде на шлях зустрічати мати моєї матері і жодного разу мати». Раз напіхав козак міста, під конником камінь тріснув, та раз-два. Під конником камінь тріснув, та раз-два. Ця книга побачила світ одразу після трагічної смерті Івана Мироненка. На щастя, йому ще довелося побачити верстку. Це була, по-моєму, останній його прихід до спілки, коли він приходив, забирав роздруківку, вичитував, і більше вже його ми не бачили. Книга вийшла через місяць після його смерті. Ми на третьому міському кладовищі міста Харкова. Йдемо до могили дуже відомого харківського українського краєзнавця Володимира Смоленського. Свого часу я був особисто з ним знайомий. І дуже добре пам'ятаю часи піку Горбачовської перебудови, коли в Харкові вже згуртувалися основні культурологічні товариства незалежницької орієнтації. Вони переваблювали переважно людей творчих професій, письменників, художників, митців. Але краєзнавець серед них був тільки один – Володимир Смоленський. Ось його могила. За радянських часів вивчення історії рідного краю, м'яко кажучи, не віталося. Про вивчення історії Харкова як українського міста взагалі не йшлося. Краєзнавство як дисципліна взагалі ігнорувалося. Володимир Смоленський був закоханий в історію Харкова, передусім в історію Харкова Казацького. З цієї плеяди Володимир Смоленський першим пішов з життя. Він не дожив до часів незалежності України і поховали його навіть в ті часи за козацьким звичаєм. Пам'ять про Володимира Смоленського бережуть у відділі «Українка» Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка. Тут зберігається його архів, розповідає співробітник відділу «Українка» Олена Дмитрієва. Так, це дійсно так. Річ у тім, що Володимир Васильович був членом клубу краєзнавець, який працює при нашій бібліотеці з 1978 року. І от його прізвище з'являється у протоколах клубу у січні 1979-го. І він залишався членом клубу надзвичайно активним, надзвичайно цікавим аж до самої своєї смерті в 1991 році. У нас у відділі зберігається архів краєзнавця, яким і досі користується.
користуються і користувачі бібліотеки, і ми самі інколи в своїй роботі його використовуємо. Оце, наприклад, альбоми з газетними вирізками, які передала нам після його смерті дружина. Це викреслені плани Харкова від давніх часів до сьогодення. Це макети пам'яток архітектури, які він виготовляв із сірників. Було у нього таке хобі. Десь 1989 року у Харкові стався справжній мистецький вибух. Його відлуння прокотилося по всій Україні. Його почули в Європі і за океаном. З підпілля вийшли художники Харкова з яскравим українським колоритом. То була славна когорта. Віктор Гонтаров, Валерій Бондар, Микола Базіль. На жаль, всіх їх немає серед нас. Немає серед нас і Юрія Галича, видатного українського художника європейського рівня. Ось його могила. Хазяїн цієї майстерні – художник Михайло Попов. Він належить до тієї славної когорти українських митців Харкова, які з тріумфом вийшли з підпілля у 80-х роках ХХ століття. Юрій Галич був його побратимом. Я написав Юру Галича портрет його, зараз ви його бачите. Багато років сплинуло з того часу. Для мене ця людина була характерна. В душі він був козак, дуже любив Україну. Дуже характерна деталь, він дійсно любив Сезана, але не тільки я, але і мої колеги по мистецтву. Ми всі думали про те, що живопис Юри Галича відрізнявся. І він все-таки своє «я» акцентував, і він був впізнаний всіми художниками того часу, що це робота, це картина Галича. Я повинен сказати ще про одну деталь, дуже характерну. Юра працював дуже довго над полотном. Маленьке метрове полотно, він буквально працював до 3 місяців. Тому від його полотна воно світилось не фарбами, а світилось тією аурою, ради чого тайною, ради чого робить це полотно. Дуже характерний чоловік був. Він взагалі принципово підходив до живопису. Як би там не було, на нього казали впливи, але при спілкуванні зі мною він розкривався. І, розумієте, я відчував в ньому велику особистість. Я думаю, що так доля нас звела в ті часи. Він проявив себе більше оригінальним художником, ніж був послідовником якогось творчества. Це його було. І мені думається, що ще час і не прийшов для такого нормального визнання цього велетня. Але я думаю, що з часом відшліфується, і Юру Галича, картини його будуть мати дуже довгий вік. Крізьма гори блукають,